не фіксують відводу російських військ з Бахмута і в головному управлінні розвідки, але кажуть, що певні проблеми із забезпеченням боєприпасами в окупантів все ж є. Ось які дані у військових експертів. У них було на початок війни 15-20 мільйонів снарядів. Вони там було багато пострілів до 80 тисяч за добу. Зараз воно закінчиться. Промисловість Росія може виробляти не більше 1,5 мільйона на рік, тобто 400 на за добу. Утім, навіть таку кількість російських боєприпасів військові експерти снарядним голодом не називають. Не відчувають їх браку ворога і наші військові. Ворог продовжує пробувати просуватися. Пробує, ну, там ніякого браку з боєприпасами ворога не пає, навпаки, вони продовжують рівняти місто, застосовувати тактику і м'ясних атак, щоб потім виявляти наші вогневі точки, наносити по ним вогневе ураження. Та попри пекельні бої, наші воїни стоять і мужньо боронять кожен клаптик рідної землі.